16 серпня 2024 року до редакції звернувся читач з повідомленням про увімкнене вуличне освітлення в денний час по вулиці Тараса Шевченка на ділянці між провулком Шкільний та вулицею Транспортна. Виходячи зі слів мешканців, то світло горить самого ранку. Та на момент зйомки була вже 14 година. Це приблизно 6 годин. Звернувшись до селищної ради під час обідньої перерви, працівники відділу ЖКГ та виконуючі обов'язки голови все одно надали пояснення з цього приводу. Та повідомили, що для усунення цієї проблеми селищна рада звернулася з проханням про допомогу, підкреслюємо, про допомогу до представників підприємства «Юта», які раніше регулярно виконували роботи з електромережею селища. Я під'їхав до керівника «Юти» Махиненка Юрія Андрійовича та поцікавився, як йде хід справи. Він повідомив, що дійсно поступив дзвоник від селищної ради, але останній договір з селищною радою про надання подібних послуг було вичерпано, та нових грошей на це не передбачилось і нові договори не укладали. Тому фактично зобов'язання виконувати ці роботи немає. Також Юрій Андрійович повідомив, що, на жаль, просто вимкнути світло неможливо через те, що електромережа, яку прокладав та може обслуговувати тільки ДТЕК, впала та замкнула іншу мережу, через що і горить світлом. Після чого я звернувся до ДТЕК та, на жаль, наше відділення працює у закритому режимі і керівництво усе в місті Одеса. Але відповідно до нашої інформації, наша селищна рада мусить також замовити відповідну послугу у ДТЕК на проведення зазначених робіт. Ну і після цього я знову повертаюсь до селищної ради, повідомляю їм зазначену вищу інформацію і кажу, що ми спершу повинні замовити послугу та сплатити її, і після цього роботи будуть виконані. На що представники селищної ради сказали, що все впорядкують та вирішать це питання. Будемо очікувати результатів. Але знову фінансова проблема, знову невиділення коштів, проблема або в недостатності цих коштів, або в процедурах. Ми просто їх на це не виділяємо. Щось забагато пробоїн, а це тільки перше півріччя закінчилось. Що буде далі? Будемо спостерігати. Журналіст Мурад Варшанідзе, Альтернатива.